Команду Українського інституту національної пам'яті змінювати не будуть. І про це під час своєї першої прес-конференції заявив очільник установи Антон Дробович. Більше розкаже кореспондент «П'ятого патріотроці», який слухав заяви голови. І зараз нам усе це переповість. Петре, мої вітання. Отже, які заяви лунали і як буде далі розвиватися інститут національної пам'яті? Катю, менше тижня працює Антон Дробович на посаді голови Інституту національної пам'яті. Восени йшов конкурс на посаду голови цієї установи, і Антон Дробович переміг на цьому конкурсі. Тобто від минулого вівторка він офіційно вже посідає цю позицію. Сьогодні ж вийшов на першу прес-конференцію, де розповів про бачення своєї роботи, про діяльність інституту, які напрямки він бачить пріоритетними. Загалом три напрямки він називав Антон Дробович. Один із них – це продовження процесу декомунізації, в контексті якого, як він назвав, має бути доведена до пуття ситуація з архівом. Нагадаю, що цього року передали інституту будівлю на околиці Києва, в районі масиву Троєщина. Архів, який базується, знаходиться на території банкнотно-монетного двору. Тепер там буде частина архівів, які належать до Інституту національної пам'яті, зокрема, папери з архіву СБУ там будуть знаходитись. Утім, ще поки що рано говорити, коли саме його здадуть в експлуатацію. Ще кілька напрямків – це діяльності Інституту, це визнання Голодомору в світі, в інших країнах, і протидія російській інформаційній гібридній агресії. А загалом, на що буде ґрунтуватися робота інституту, це, як сказав Антон Дробович, діалог. І діалог між різноманітними представниками, між різноманітними верствами, між українцями, які мають зрозуміти, чому ті герої або інші є важливі для тих чи інших представників різних регіонів. Допомагатимуть йому в цьому, як переконує Антон Дробович, ті ж самі працівники. Поки що він каже, що ніхто із очільників, заступників, інших ключових працівників інституту не подав відставку, не говорив про те, що хоче залишити інститут. І натомість він говорить, що додатково ще шукають інших співробітників, які будуть допомагати йому в цій роботі. Пропоную послухати слова самого очільника. Я не почув ні одного усного наміру про звільнення. І для мене це не взагалі не самоціль змінювати команду. Якщо люди готові працювати під ті програмні напрямки, пріоритети, які я озвучив, в інтересах України, то ми будемо це робити, якщо їх влаштовує ця історія. Я вважаю, що це професійна команда, експертиза багатьох співробітників Українського інституту національної пам'яті безпрецедентна. Стосувалося питання до Антона Дробовича і інших напрямків, і таких доволі гострих тем, які свого часу стосувалися діяльності Інституту національної пам'яті. Зокрема, наприклад, співпраця з Польщею в темі вшанування могил, вшанування загиблих. Нагадаю, що кілька років була такий своєрідний конфлікт між Польщею та Україною через зруйновані пам'ятки українські на території Польщі. У відповідь Україна заборонила проводити ексгумації. І ось цієї ж осені Україна в односторонньому порядку вирішила дозволити поновити дозвіл на пошуки могил захоронень, польських захоронень в Україні. Натомість сподівається, що Польща в свою чергу зробить такий самий крок у відповідь і будуть відновлювати знищені українські пам'ятки. Як бачить цей процес сам Антон Дробович? Послухаємо його знову. Ми маємо відійти від цієї перетягування канатів на політичній арені і почати історію спілкування про людську гідність, перш за все, про права людини. Людина, яка померла, має право на гідне вшанування. Це з цього ми маємо почати. І я переконаний, що ми знайдемо спільну мову щодо цих питань з польської сторони і будь-якої іншої сторони. Отримав два політичні сигнали від посольства Республіки Польща в Україні і від Польського інституту національної пам'яті про готовність до конструктивної співпраці, готовність до діалогу, відновлення багатьох проєктів, які були раніше.
Сам голова Інституту національної пам'яті каже, що далі вже в процесі своєї роботи буде детальніше повідомляти, роз'яснювати те, як будуть втілюватися окремі певні напрямки. Треба буде тільки дочекатися. А зараз, поки що, як він сам сказав, це отак доволі в загальних рисах. Він розповів про пріоритети, про своє бачення роботи. У мене все, Катю, тобі слово.